Бережись харасменту. Цей заклик уже став актуальним на Заході, а тепер дійшов і до України. Новин про сексуальні домагання дедалі більше. Як захиститись від харасменту на роботі, чому так складно довести подібні справи до суду і що змінив новий закон? Розбиралася Галина Якушко. Червоні стіни Київського університету Шевченка – осередок студентського життя. Проте цього тижня тут стався скандал. І я бачила, як Романенко, доцент та викладач кафедри біології рослин, домагається студенток. І я зможу підтвердити це на суді. Цю дівчину звуть Клементина. За кілька секунд її відтягують від трибуни. Вона заявляє, викладач Петро Романенко домагався її подруг, торкався та вів непристойні розмови. Всі деталі дівчина виклала на одному з сайтів. Спілкуватися з журналістами не хоче. Романенко всі звинувачення відкидає. Все це наклеп, але коментарі я давати не можу. Давайте проведемо цей період розслідування. Я все розглянемо. В університеті в ситуації обіцяють розібратися і навіть створили спеціальну комісію. Боротьба та попередження. А це Києво-Могилянська академія. Тут уже місяць діє комітет із запобігання сексуальним домаганням. В академії з'являться спеціальні бокси, куди студенти зможуть кидати скарги на непристойне поводження викладачів або на сексизм. Якщо викладач каже, ну зрозуміло, чого дівчата приходять у вищий навчальний заклад. Колись, на жаль, в радянські часи жартували, що вуз – це вийти удачно замуж. Так? І може бути знецінення, жартики на цю тему, що ну що дівчата можуть в цьому тямати. А це Володимир Готовський, викладач хореографії з Рівного. Він оскандалився 2 роки тому. За даними журналістів, пропонував інтим і студенткам, і викладачкам, і абітурієнткам. За це обіцяв допомогти з навчанням або гуртожитком. Це тривало доволі довго, допоки журналісти не записали факт домагань на приховану камеру і не видали в ефір. До когось професор міг цілуватись, там обіймати і так далі. Були випадки, коли дівчата тільки приходили вступати в університет і вже зіштовхувались з домаганнями. Зрештою, викладач звільнився і навіть виїхав з Рівного. Кримінальне провадження проти нього кілька разів відкривали, потім закривали. Вона була закрита в кінці грудня, однак... Якого року? 2018-му. Перший раз, коли вона закривалася, в 2017 році. Після надходження матеріалу. Загалом подібні справи про домагання в Україні і відкривають, і розслідують вкрай неохоче. Мала справу з цим і Катерина. Ще студенткою вона стала жертвою непристойної поведінки однолітка. Дівчина поскаржилася та справу зам'яли. Ніхто не хотів псувати рейтинг університету. Коли заява пішла до ректора, то ми тільки вислухали, що вам треба там вбиратися порядочніше. У зв'язку з тим, що, ну, напевно, ви спровокували це. Щось трапилось в університеті. Там кому це потрібно розголошення? Загалом тема домагань у нас табу. Про таке жінки заявляють вкрай неохоче та рідко. Один із найгучніших випадків стався ось тут, у військовій частині на Хмельниччині. Військовослужбовець Валерія Сікал поскаржилася на свого командира Віктора Іваніва. Мовляв, той навіть шантажем намагався примусити її до інтиму. Я в даній частині Бог, я тут все рішаю. Якщо ти хочеш гарної служби, ти повинна мене обслуговувати. Якщо ні, я буду над тобою знущатися і покажу всі прелісті армії. Чути ці знущання і не мати можливості всупереч сказати ні слова, тому що військовослужбовець має приймати положення струнку і відповідати тільки так, ні, на запитання командира. На роботі людина може зіштовхнутись, може це трапитись в навчальному закладі, може, звичайно, це трапитись на військовій службі. Тобто ключовий момент – це ті ситуації, в яких є підпорядкування однієї особи іншій. За даними однієї з громадських організацій захисту жінок, за останній рік до них із скаргами на домагання звернулися менш ніж 100 людей. Хоча жертв значно більше, а все тому, що більшість із них роками терплять знущання, бо бояться осоромитися або втратити роботу, та й кривдників карають украй рідко, у найкращому випадку просто звільняють. Близький контакт до тіла. Нав'язливі обійми, доторки чи навіть компліменти з підтекстом. Вульгарні анекдоти. Показ полунички з інтернету без чіткої на це згоди. І навіть букет троянд, подарований вдруге після відмови. Все це не флірт, а кримінальний злочин – домагання. І все це чітко прописано в новому законі про запобігання насильству. Якщо донедавна довести факт домагання було практично неможливо, зараз простіше. Тепер постраждала йде до поліції, так пише заяву про те, що відбулося. І, власне кажучи, із свідками, вказуючи можливих свідків, із свідками вже спілкуються слідчі. І, відповідно, вони мають, відповідно до законодавства, надати свідчення. І вони точно так же попереджаються про кримінальну відповідальність за дачу завідомо
отримання неправдивих показів. І покарання вже серйозні – від 2 до 5 років ув'язнення. Як запобігти, як захиститися від сексуальних домагань – це мати чітку позицію. І не віджартовуватися, не посміхатися, скажімо, на якісь, якщо це якісь жарти, а чітко проговорювати свою позицію, говорити: ні, мені це не подобається, припини, якщо ти не припиниш, то я буду про це говорити, я до когось звернусь. Не мовчати і карати за такі злочини – це реалії цивілізованих країн. Європарламент. Тут торік запустили рух під назвою «Міту», аби посилити відповідальність за домагання. Для початку запустили анонімний блог, де кожен охочий може розмістити свою історію, без згадок конкретних імен. Ось кілька з них. «Схопив мене за талію і запитав: ти новенька? Пішли разом вип'ємо щось?» Наполягав, щоб ми цілували один одного у щоки при кожній зустрічі. Мій колега зайшов просто у спідній білизні. Я розізлилась і наполягла, щоб він вийшов, натомість він поліз до мене в ліжко. По кожній з цих історій у Європарламенті провели розслідування. І в більшості випадків сексуальні домагання все-таки мали місце. Одна із справ взагалі зґвалтування. Проте притягнути до відповідальності поки що нікого не вдалося. Необхідно встановити культуру в організації, яка продемонструє нульову толерантність до домагань. Наприклад, якщо члени Європейського суду аудиторів визнають винним у домаганнях, він втратить право на пенсію. А ще в Бельгії проводять потужну кампанію з роз'яснення, що таке домагання. А от тут пояснювати, що таке харасмент, точно не треба. У Штатах достатньо лише вімкнути телевізор чи відкрити інформаційний сайт. Що не день, то скандал. Та ще й гучний. Ось мер Нью-Йорка звільнив свого помічника Кевіна О'Брайена після скарг 2 співробітниць на домагання. І в Америці жертви домагань не лише жінки. У тому ж Лос-Анджелесі зараз спалахнув набагато масштабніший скандал. Режисера номінованого на Оскар «Богемної рапсодії» звинувачують у розбещенні неповнолітніх хлопців. Скандали гучні. Більше того, резонанс від харасменту в Америці вже не одну успішну кар'єру поховав. Коментуючи все це, видання пишуть: ні, фактів домагань не стало більше. Просто більше ніхто не мовчить. Галина Якушко, Олена Абрамович, Дмитро Анопченко, Геннадій Анікеєнко, Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».